Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На кривавий обстріл кафе-магазину у селі Гроза Куп'янського району, де були поминки за загиблим військовим, російськими терористичні війська завдали ракетного удару «Іскандером», внаслідок чого загинули 59 цивільних людей, відреагували представники спорту України. «Зупиніть геноцид», йдеться у заяві футбольного клубу «Київського Динамо». Ми повинні кричати про це на увесь світ, аби люди не забували, що зараз Росія продовжує нищити мирне населення України, закликали у Донецькому шахтарі. Також не залишилися осторонь трагедії. Українська асоціація футболу, українська фехтувальниця Ольга Харлан опублікувала відео жахливих руйнувань на Харківщині та висловила співчуття колишня перша ракетка України тенісу Сергій Стаховський, який боронить батьківщину від загарбників, зробив відповідний допис у соціальній мережі. Це стає смішно. Олімпійський комітет Росії включив українські Херсонську, Запорізьку, Донецьку та Луганську області до російських олімпійських рад. Скільки білих прапорів Міжнародний олімпійський комітет надасть росіянам, щоб прикрити чергове порушення міжнародного права? Подібним чином Міністерство закордонних справ України прокоментувало рішення Олімпійського комітету Росії включити до складу організації регіональні олімпійські комітети тимчасово окупованих Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей України. Сором проросійському президенту Міжнародного олімпійського комітету Томасу Баху. Українець Ілія Ковтун завоював срібну медаль у багатоборстві на чемпіонаті світу 2023 року зі спортивної гімнастики, що стало найкращим результатом в історії України у багатоборстві на подібних турнірах. Це вже його друга нагорода у кар'єрі. На чемпіонаті світу 2021 він виборов бронзу у багатоборстві. Підйом у рейтингу УЄФА за підсумками Єврокубкового тижня Україна набрала 4 очки до таблиці коефіцієнтів УЄФА. Їх кожна по 2 принесли Донецький Шахтар, який 3-2 переміг бельгійський Антверпен у другому турі групової стадії Ліги чемпіонів, та Луганська Зоря, яка в гостях в Ісландії мінімально 1-0 здолала Брейдеблінг у другому турі групового етапу Ліги конференцій. Розділені на 5 кількість представників України у Єврокубках на початок сезону, вони дали нам 0,8 бала, що дозволило обійти Ізраїль та піднятися на 17 місце. Втім, головна мета України – повернутися до топ-15 за підсумками сезону. Тільки у цьому випадку наша країна збереже другого представника у Лізі чемпіонів на сезон 2025-26 років. Зробити подібне зусиллями двох клубів буде вкрай важко, хоча і відстань до Норвегії, Чехії, Данії та Сербії невелика. Баскетболісти Дніпра зі 100% результатом 3 перемоги у 3 матчах завершили перший бабл чемпіонату Суперліги України, що відбувся у Києві. В його заключному поєдинку наша команда з рахунком 79-58 була сильнішою від одеської «Біпа». Перевага дніпровцям дісталася знаки після відпочинку, коли вони зробили потужний ривок у третій чверті і закріпили його впевнено виграною заключною 10-хвилинкою. Підопічні Володимира Коваля мали перевагу у підбираннях, краще рухали м'яч, результативніше діяли в швидкому нападі та отримували більше очок другого шансу. Найкращим гравцем зустрічі став розігруючий Дніпра Михайло Горобченко, який, вийшовши у старті, набрав 9 очок, віддав 11 передач, зробив 6 підбирань та 3 перехоплення. 3 представники Дніпропетровської області в складі збірної України стали творцями її тріумфального успіху, перемоги у загальнокомандному заліку юнацького чемпіонату світу зі змішаних бойових мистецтв «Гамма» Глобальної асоціації змішаних бойових єдиноборств, який завершився у грецькому місті Олександрополісі. 3 представники Дніпропетровської області в складі збірної України стали творцями її тріумфального успіху, перемоги у загальнокомандному заліку юнацького чемпіонату світу зі змішаних бойових мистецтв «Гамма» Глобальної асоціації змішаних бойових єдиноборств, який завершився у грецькому місті Олександрополісі, де вона завоювала 24 нагороди – 10 золотих, 9 срібних та 5 бронзових. Одним з володарів відзнаки найвищого гатунку став вихованець Дніпровського спортивного клубу «Вітязь» Даніїл Чернецький, якого, окрім всього, було визнано найкращим бійцем турніру вікової категорії 14-15 років. Емоції переповнюють. Хочу сказати, що на змаганнях не було легко. Попалися дуже гарні хлопці. У фіналі зі мною попався казах. Він був двохразовим чемпіонатом світу та двохразовим чемпіоном Азії.
Не все вдалося виконати, що хотів. Були недоліки, але ми після цих змагань знаємо, над чим працювати. Рівень він, звичайно, показав дуже високий. Як і завжди, школа клубу «Вітязь» демонструє високу техніку, тактику, стратегію. Та кожен год вдосконалює свій рівень. Тому три поєдинка і три дострокових перемоги. Думаю, це один з найкращих уровнів для бійця на цьому чемпіонаті. Абсолютною чемпіонкою світу серед дівчат з Греції повернулася Вероніка Кизь з філіалу спортивного клубу Upgrade Дніпровського крохмало-патокового комбінату. Тренуватися дівчина розпочинала під орудою тренера Андрія Храпатого, який, на жаль, загинув смертю хоробрих на війні з Росією. Наразі нею опікується наставник Сергій Грабовець. У мене є загинувший тренер, то мені більше хотілося виграти для нього. Та, ну, дійсно, в мене зараз ще один тренер, то це більше для них хотілося перемоги, ніж для себе. Це подарунок для Дніпропетровської області, для селища Дніпровського та дійсно для українців, для тренерів, для всіх, хто мене тренував. Це подарунок великий та велика гордість. Звісно, таким вдалим виступом своєї підопічної задоволені як нинішній тренер Вероніки, так і керівник спортивного клубу «Upgrade» Віктор Богуславський. Останній запевняє, що робитимуть усе можливе, щоб дівчина і надалі мала гарні умови та можливості для удосконалення своєї майстерності на шляху до нових перемог і здобутків. Задоволений майже на 80%. Перший бій вона показала гарний виступ, закінчила за 34 секунди першого раунду. У другому бою були моменти такі, що я думав, у мене і серце становиться від переживань. Але витягнула за рахунок техніки. Фізично в фіналі противниця була набагато сильніша, ніж Вероніка, але технікою витягнула і виграла з очками. В принципі, довольний. Це безсумнівний успіх нашої спортсменки, і ми будемо докладати якомога найбільше зусиль для того, щоб давати змогу спортсмену тренуватись і далі, досягати більш високих висот. Але у іншому віці, тому що хочу нагадати саме, що вона стала чемпіонкою світу в 14 років і в абсолютній ваговій категорії серед жінок. Даниїл Сухорук з Кам'янського спортивного клубу «Адреналін» тренера В'ячеслава Нагурного став срібним призером звітного чемпіонату. Такий загалом щедрий медальний врожай вихованців шкіл змішаних бойових мистецтв Дніпропетровської області красномовно свідчить про результативну, сталу і якісну роботу спортивних клубів на місцях в регіоні та вселяє оптимізм і впевненість у завтрашньому дні. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.